Всім самий величезний привіт. Акції в магазині АТБ з 12 по 18. Покажу продукти, які ще додаткові акції та знижки. Давайте подивимось на квас. Квас, це що в нас йде? Старокиївський, живого бродіння, 500 грамів, 15,40. До речі, хороша знижка, 35%. І на оцей квас опілля живого бродіння домашнє, також бачу, що знижка хороша, 18,60. Всі йдуть півлітрові, і той, і той. Так, квас літр 650. Більше квасу на 150 грамів. Так, домашні опілля 38,90. Квас білий літр 500, 39,70. Хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Самі найкращі. На водичку Трускавецька, 1,5-літрова, також знижки. Тут є газована, не газована та сильно газована. 12,90. В акції Спрайт 2-літровий і також в акції Фанта 2-літрова. На жаль, на чорну воду цього тижня акції не буде. Без акції чорна вода. Хороша знижка на сітро від Оболонь. Так, тут 2 літри. 2 літри. Зі знижкою від Біола Джамбо 2 літри 25,80, знижка 30%. А для власників карти АТБ можна придбати живчик з соком яблука 2 літри за 27,80. Хороша знижка на Лейс, 35% знижки, 120 грамів, 37,50 гривень. Чіпси Макс рифлені від Лейс, 120 грамів, також зі знижкою 35%. Ну, це починається футбольні тижні, тому дуже багато акцій на пиво, на чіпси, на ці всякі хрустики до пива, 37,50. Так, це у нас з лососем люкс. Хвилясті зі смаком лисичок. Чесно кажучи, вони мені не сподобались. Зверніть увагу, знижка 50% на насіння преміум Сан Санич. А тут навіть великими буквами написано: виготовлено для мережі АТБ преміум Сан Санич 80 грамів. Ось така велика упаковка XXL пачка Сан Санич, 260 грамів, 34,50, знижка також 50%. Також знижка 50% на насіння солене, 300 грамів від Розумний Вибір. І насіння від Розумний Вибір звичайне 300 грамів, 39,90. Зараз ось ті снеки також всі зі знижкою, 40%. Так, це у нас чіпси кукурудзяні зі смаком барбекю, 35% знижки, 26 гривень. Я заокруглюю ті копійки до більшого, бачу, розкуповують ось ці чіпси, я навіть не знаю, що це за чіпси, цікаві, ніколи їх не купував. Це зі смаком сиру та барбекю, вага 100 грамів, вони зараз по 26 гривень. Картопляна соломка від Своя лінія. Також дуже хороша знижка зараз на арахіс від Своя лінія зі смаком бекону і зі смаком сиру, 90 грамів, 40% знижка на арахіс Біг Боб, сметана з зеленню.
чіпси, своя лінія, 200 грамів. Та чіпси, чіпси 110 грамів, 25 гривень. Шкода, що на Pringles немає знижки. Ну, знижка є, але в мене карти немає. Якщо хтось думає, що в мене є карта тебе, ні. В мене карти тебе немає. Якщо б була, я б, мабуть, взяв би чіпси Pringles, дуже смачні. Сухарики, велика пачка, 165 грамів. Знижка 40% на сухарики крафтові від Flint. Дійсно дуже хороші знижки. 40% знижка на багетики зі смаком французького сиру. Так, одні протеїнові батончики вже розібрали. Знижка 25%. Батончики Energy по 15,50 і батончики Vitamin по 15,50 також, 50 грамів. Сухий сніданок Dr. Benner, 250 грамів гранола. Не забудьте про попкорн. Усі смаки по 14,50 для мікрохвильової печі. Зі знижкою сухі сніданки Старт 420 грамів. Так, напій Нектар Світанок, яблуко, виноград, 950 грамів, 37,90, найдешевший. Знижка 20% на томатний від Розумний вибір. Яблуко Полуниця. І також хороша знижка на томатний торговий марки Літо, 1,5-літровий, 44,70. Зі знижкою морозиво від Ласунка Гран-Прі з какао. Раз пройдемось по морозиву, хороша знижка. Цікава така карамель Гранді. В акції стаканчик від Лімо 19,65. Також в акції Руть. Від Мушкетер пломбір дитинства у вафельному стаканчику. 100 грамів, до речі. Так. Ну і в акції оцей Хрещатик пломбір. Усі смаки зараз в акції. Хто полюбляє Монако, зараз хороша знижка на солену, здається, карамель чи що це? Так, зі смаком карамелі, просто карамель. Морозиво шоколадне зі смаком вишні, 90 грамів, від Ласка. І ось таке Монако також зі знижкою, 75 грамів, 33 гривні майже. Дуже хороша знижка на пломбір ювілейний, 19,65 Лімо, 90 грамів. Теж хороша знижка, 40% на кенійську зебру, 500 грамів. 45% від торгової марки Руть. Тут цілий кілограм Лімо. Класичне біле. Зі знижкою напій Рево. 40% знижки. Move On. 25% знижки.
зі знижкою сідр, так, груша, і тут у нас ще є чорниця. Давайте пройдемось по пиву, подивимось, які хороші знижки на пиво. Так, сальваже по 30 гривень, 330 грамів. А оця без знижки чомусь. А, тільки один вид. Пиво. 16,64, так? Да? Це німецьке пиво імпортне. 55,90 зі знижкою 30%. Карпатське. Також в акції львівське м'яке. Йде тут 4 баночки. Старопрамен теж упаковка з 4 штук. Зі знижкою пиво Міллер. Пиво Хайк. А на ось цей Хайк знижка 50%. Давайте гарно поставимо. Так, тут два види є. Преміум і світле нефільтроване по 17,90. Опілля 27,90. Зі знижкою хорошою Карлсберг преміум. Жашківське. Зіберт, айлюлю, зіберт, анцвай. Так, тут що у нас? Германаріш. Не можу прочитати. Германаріч. Віцлавутич, айсмікс. Дуже хороша ціна на стелу Артруа. Гараж. Так, пиво віденське, літрове. Пиво чернігівське. Біле нефільтроване. Чернігівське Light 900 грамів. В акції Опілля. Літр 100, 29,50. І дуже хороша знижка на Десант. Літр 750, 40 гривень 90 копійок. В акції пиво Злата Брама, літр 750, Жашківське світле, це в нас Оболонь, преміум, екстра. Зіберт 1906. Пиво Рогань, двохлітрове майже. В акції Хлібний дар 0,5. Так, Хлібний дар класична. На журавлині настояна. А навіть, бачите, трішки журавлинки. Хлібна сльоза. Досить красива упаковка. Козацька рада, літр.
віскі 0,5, шотландський, купажований. Віскі шотландський, купажований, 0,7. Текіла. Так, здається, 0,7. Це щось нове. Ля Бандера. Що це таке? Так, напій на основі рому. Дуже хороша ціна на Коблєво 0,5. Три зірочки. Також Шабо 5 зірок, дуже хороша знижка, 30, майже 40%. І також 8 років, бачу, що розкуповують, беруть. Астафіан 5 років, півлітровий. Коробці. Так, подивимось вина швиденько. Віна Крус, літр, 138,80, сухе червоне. Ну, Фраголіно всі знають, Фрателлі. Ось, бачите, дивлюсь пусте місце. Це дійсно, мабуть, розкуповують. Хороша ціна на Азнаурі 0,75 по 60 гривень. Біле напівсолодке, а червоне напівсолодке. Винний напій. Фраголіно Б'янко, тут 1,5 літра йде, 126,90. Білий напівсолодкий. Лімончелло. Амаретто. І Маринго, літр. І буду закінчувати відео. Бажати вам економних покупок, мирного неба. Я хочу, щоб у вас все було гаразд.